Так, дивлюся, що ви вже готові. Доброго ранку. Ми розпочинаємо наш святковий другий день. І сьогодні ми маємо дуже цікаву панель від 1+1. Зараз зустрічаємо Володимира Москальця. Так, отже, тому зараз ми будемо говорити про ідеї, будемо десь планувати собі свої ідеї, як їх можна розвивати. І це є дуже цікава нагода поспілкуватися і зрозуміти, яка сьогодні ідея важлива, щоб її поширювати далі. Тому з нами Володимир Москалець. Добрий день. Вітаю. Я працюю на 1+1 продакшн. Я продюсер нових проєктів усіх розробок. Тому ми будемо говорити про те, як створити новий проєкт, як його придумати, що можна робити і як це можна робити. Часу у нас небагато, тому давайте одразу перейдемо до діла, щоб не придумувати якихось зайвих речей. Що ви повинні зробити для того, щоб придумати якийсь новий телепродукт, кінопродукт, формат? Перше, це найважливіша історія. Ви маєте вивчити все те, що вже є, що придумали до вас. Тому що от нам, наприклад, на 1+1 нам надсилають дуже багато ідей. Давайте зробимо таке телешоу, або давайте зробимо ось таке телешоу. І ми розуміємо, що, на жаль, це телешоу вже виходить на новому каналі, або на Channel 5, або ще десь, ще десь. І проблема в тому, що більшість людей не оцінюють ту історію, яка вже є на сьогоднішній день. Це шоу про те, як люди дивляться телевізор. Тобто ми дивимося на тих, хто дивиться шоу. Oh, absolutely. Just to say, you're better than me. Who planet is this on? Is it the only chicken in the galaxy? Тут дуже довга презентація, я зупиню. Це парадокс. Ми говоримо, якщо ви комусь заявите, ми знімаємо шоу про те, як люди дивляться шоу, або про те, як люди сидять на дивані і дивляться телевізор. Це здається такою досить дивною ідеєю, яка не зрозуміло, чому вона повинна спрацювати і хто це буде взагалі дивитися. Тим не менше, величезна кількість нагород, яку здобув цей формат, показує, що це така робоча історія. Правда, в нас вона не пішла. Чому? Тому що, очевидно, ми проводили аналітику, запускали її на ICTV і називалося воно «Що по телеку?». У нас занадто мало там було якихось складних, важких історій, і занадто пасивно, нединамічно виглядала картинка на екрані. Тому наш глядач, він не готовий сидіти дивитися, коли на екрані люди теж сидять і дивляться. Вона не буде працювати. Ваша ідея повинна бути озвучена в одному логлайні, і ця історія, там, формат «Одруження на ослід». Коли ми його створювали, ідея звучала так. Люди спочатку одружаться, тільки потім познайомляться і спробують побудувати сім'ю. Тобто ідея «Міняю жінку» у нас формат. Та, це дві жінки поміняються, аби виправити власні помилки і на прикладі чужої родини. Ідея, яка буде зрозуміла, вона має міститися в одне речення. Як це зробити? Є дуже простий спосіб зробити логлайн. Це ви пишете свою ідею. Давайте конкретніше, які шоу ви маєте на увазі? Будь-яке, тобто, де саме одружина? Дивись, наприклад, бардак квартири. Ви шукаєте людину, в якої дійсно такий бардак квартири, чи ви приходите перед оператором до нього квартиру, це перевертаєте і заходить оператор? Ні, ми шукаємо, звичайно, людей, у яких бардак квартири, потім ми приїжджаємо на зйомку, людина все позамітала, попилососила, звичайно, бо вона готувалася до зйомки. Особливо це відбувається, коли ти приїжджаєш на західній Україні, це така історія завжди. Але ти розумієш, що тобі треба зробити, щоб ця людина знову навела бардак в квартирі. Ти кажеш, що... Допоміг, чим зміг. У вас далі ще цікавіше, там буде якраз монетизація діти, то я не знаю.
Дякую вам. Дякую. Ми зараз 5 хвилин підготуємося і повернемося працювати. Добре? Він є недавно, мабуть, йому десь і менше, навіть. От, це я, якщо хочете, знайдіть мене в Фейсбуці. Ми сьогодні проговоримо про те, як зробити відео, в тому числі відео, як історію ТВ, популярним, але я би хотів поговорити не про там креатив, чи гроші на просування, чи про ще щось. Я би хотів підійти більш глобально до питання і розповісти про відео як про продукт, тобто з точки зору маркетингу. Для нас, для моїх колег, які працюють на каналі, будь-який там серіал, чи шоу, чи ролик – це є продукт, і ми ним займаємось як будь-які інші маркетологи, наприклад, там, да, є в Сільпо бренд «Славяночка», да, це теж є продукт, який потрібно просувати, для якого потрібно придумувати креативні концепції, якийсь меседж, якісь ролики і т.д. Тобто сьогодні ми поговоримо про продукти, якими ми займаємося на каналі 1+1, які ми просуваємо в діджиталі. Як ми робимо так, що вони стають популярними, деякі стають непопулярними, і як вам зробити ваш продукт популярним.